Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд є, і ми з вами на виставці електроніки SEA 2019 у місті Києві, де відбувається масштабні, можна так сказати, презентація смартфонів, ноутбуків та різного роду IT-гаджетів, про які я би хотів сьогодні вам розповісти. Що саме тут презентували, що саме тут найцікавішого, все це ви дізнаєтесь у цьому відео. Попрошу вас підтримати це відео лайком. Ну і звичайно, не забувайте підтримувати наш канал на сайті Patreon. Я посилання залишаю в описі, також туди підписуйтесь. Там ще буде дуже багато цікавого. Ми погнали до цікавих новинок на даній виставці. Цього року виставка SEA 2019 поділена на дві фази. Перша – це 6-7 квітня, де показували різні побутові гаджети, іграшки для дітей та консумерську електроніку, в яку входили планшети, смартфони та ПК. Інша відбудеться 12 та 14 квітня, яка буде зосереджена більше в геймерську нішу. Мене на ній не буде. Скажу чесно, основну увагу я приділяв саме смартфонам, тому зразу побіг до стенду Huawei, там де хотів потримати в руках новенькі P30 та P30 Pro. Думаю, про ці смартфони ви вже багато знаєте та бачили огляди. Розповім лише коротко, це смартфон з найтоповішою на сьогодні основною камерою, яка має можливість 50-кратного зуму, що в принципі є одним з найбільших. Звичайно, привабливий дизайн та актуальний на сьогодні дисплей, потужний процесор тут присутні. Далі я відвідав поруч стенд компанії Samsung, де помітив для себе дуже цікавий гаджет, який ще поки знаходиться в тіні, але я хотів би вам про нього розповісти. Це Samsung Galaxy A70, смартфон, який обладнаний 6,7-дюймовим дисплеєм Full HD+. Звичайно, актуальний дизайн задньої спинки, яка переливається. Тут у нас розташовані три модулі основної камери. Перший модуль на 32 мегапікселя, другий модуль на 5 мегапікселів та третій на 8 мегапікселів. Фронтальна камера також на 32 мегапікселя. Працює смартфон на дуже цікавому та новенькому процесорі Snapdragon 6150, який виготовлений по 11-нанометровому техпроцесору. Батарейка тут у нас 4500 мАч, 6 ГБ оперативки та 128 ГБ внутрішньої пам'яті. Чесно, на мою думку, дуже цікава модель, я постараюся дістати на огляд як можна швидше. Далі ознайомився ще з двома моделями, це A50, який, на мою думку, візуально такий же, як і в A70. Привабливий та красивий з потрійною камерою, різниця лише в тому, що тут основний модуль на 25 мегапікселів, все інше, як і в попередній моделі. Фронтальна тут також на 25 мегапікселів. Батарейка, звичайно, менша, 4000 мАч, та процесор Exynos 9610. Ну і, звичайно, дисплей меншої діагоналі. Наймолодша модель – це A30, дисплей такий же, як і в A50, але тут вже основна камера, яка складається з двох модулів – на 16 та 5 мегапікселів. Фронтальна камера тут також на 16 мегапікселів. Батарея на 4000 мАч. За роботу смартфона відповідає процесор Exynos 7904. Також на виставці була велика кількість ноутбуків від виробника HP, Acer, хоча особливої уваги я приділяв стенду Acer, там де, звичайно, був презентований Predator Tronos. Я думаю, це мрія кожного геймера – мати такий гаджет вдома у своїй кімнаті. Далі там був презентований тонкий ноутбук Acer Swift 7, складний геймерський ноутбук Predator Triton 900. Також на виставці був стенд Sony, де були показані їх нові смартфони Xperia 10 та Xperia 10+. Також, звичайно, Sony продемонструвала декілька нових телевізорів. Ну що ж, друзі, виставка SEA 2019 завершується, вона підходить до кінця. Я надіюсь, що вам сподобалось ось такі короткі відео, які я зробив для вас. Звіт такий по цій виставці. Звичайно, я більше зосереджувався саме на смартфонах, тому що нам ця тема близька, ми цікавимося тим. Було декілька цікавих моделей, звичайно, компанія Samsung, Huawei P30 Pro, але в цілому ці смартфони вже давно були презентовані, я думаю, що багато хто з вас їх вже бачив. Тому зробили ось такий короткий для вас відеозвіт, для того, щоб ви могли
побачити, що ж все-таки тут відбувалося. Я надіюсь, що ви підтримуєте це відео лайком, підпишетесь на канал і, звичайно, не забувайте натискати на дзвіночок. Свої думки про виставку СІ-2019 обов'язково пишіть в коментарях до цього відео. А на сьогодні це все.